сердца. В Царство Боже указуешь шлях тим, що каються в своїх гріхах. Пред тобою, Мати Божа, стою. Захищає в житті на землі, хто звернеться до нього в мольбі, той знаходить спокій для душі. Преподобний Отець наш святий, Амфілохію водних святих, в Царство Боже указує шлях тим, що моляться в Божих церквах. Тобою, Мати Божа, стою, щиро в серці тебе я молю, ти пораду душі моїй дай, у скорботах мене вознеси, і Господь не залишить тебе, милість з неба тобі Він пошле, так пройдуть непомітно літа, дай отвіт за свої ти діла, чи у Бозі свій вік ти прожив, для душі у житті ще.